Друзі, я знову з вами. Сьогодні багато людей мені надіслало посилання на пост, так званий аналітичний, якоїсь пані, начебто, яку чомусь російською мовою зовуть Людмила Осадченко, бо вона відкривала аккаунт. І я не полінився і пролістав цей аккаунт до лютого місяця цього року. І я бачу, що всі друзі, давайте будемо вчитися трошки аналізувати, коли є вільний час, і потім перегортати сторінку і йти далі своїм шляхом. Я хочу просто якби продемонструвати людям, як я аналізую своїх опонентів, які засоби я якби для цього використовую, і потім я перегортаю сторінку і йду далі. Бо деякі люди починають щось довго обговорювати, ви дуже багато часу на це витрачаєте, дуже сильно переймаєтеся цим. Друзі, у нас є мета. У нас є мета конкретно, до неї треба йти. Якщо ми будемо зупинятися кожних 5 хвилин і постійно сперечатися з кимось, по-перше, ми будемо на їх рівень і за їхніми правилами це робити. Ви розумієте? Ми будемо опускатися на їх рівень і виходить, що вони диктують нам правила гри, правила поведінки. Ми не можемо йти своїм шляхом, ми повинні постійно відволікатися на це. І от я спробую зараз швиденько вам сказати, поки поліція не під'їхала і не прогнала мене, бо я фактично став, тут є трошки в штаті Невада зв'язок, я вирішив стати і сказати. Дивіться, а Людмила Осадченко написала великий начебто аналітичний пост, і люди побігли туди, почали сперечатися, і одразу видно, що там цей Денис Абубакіров, який сказав, що я фактично ненавиджу Україну, мабуть, чи щось таке, що я там козаків всіх вважаю алкоголіками і зрадниками. Я про Дениса багато разів сказав, що він, в нього виборочна пам'ять, є таке, таких людей, коли в покер з ними граєш, їх дуже легко обіграти, бо вони не пам'ятають, коли вони виграли, вони лише пам'ятають, як вони програли, і їх це вводить в тилт, по-англійськи це звучить. Тобто в них азарт починається, і вони в розпачі, вони не можуть повірити, яка в них погана така вдача сьогодні. І вони намагаються все відіграти назад, і вони починають нервувати, робити неправильні кроки, і тоді вони гублять все. Вони все віддають, що в них в кишенях є. Це дуже легкі люди для того, щоб їх, скажімо так, обібрати за карточним столом. От. І Людмила Осадченко відкривала, я бачу, свій аккаунт російською мовою. Патріотка України дуже велика, світлини людини ніде нема. Фотографії всі перевірив, жодної світлини я не бачу. Я бачу українську символіку, три зуби, жовто-блакитне, да, якесь там таке обличчя намальоване якимось художником, але самої особи я не бачу. Коли людина не показує своє обличчя, що я можу сказати? Це або великий революціонер, борець, який на конспіративному положенні, і який ось-ось, 4 роки пройшло, вже трошки почекати залишилось, і ось-ось він покарає якогось нарешті корупціонера. Тому йому треба залишатися інкогніто, обличчя в жодному разі не показувати, бо він готується, 4 роки, правда, але готується до справжньої боротьби. Є такі люди. Або ця людина просто нещира. Або ця людина дуже соромиться своєї зовнішності. Причин багато. Тобто людина обличчя своє не показує. Ми не знаємо, чи це справжня жіночка, чи це не справжня жіночка, чи це взагалі не жіночка. Нічого цього ми не знаємо. В друзях Денис Абубакіров, Андрій Матрій і інші. І проглядаючи стрічку, я бачу, що людина кожних 4-5 постів один і той же текст під копірку. До речі, два. Перший – на добраніч, любі мої, казкових вам снів. І такі фоточки там цих козерогів, там фей якісь, там якісь квіточки, або лани, поля, щось таке дуже позитивне. Таке, я б сказав, хто це у нас про анаконду з Канади віщав постійно, як його? Ви згадаєте краще за мене, да?
І друга тема, зараз я трошки пролістаю, я її обов'язково знайду, тому що, ну, фактично, кожен п'ятий пост, ось щось поки що не зустрічається, може тоді вона ще це не використовувала. А ось він. Добрий ранок, Україна! З добрим ранком, українцям! Усім нам здоров'я, щастя і успіху у наших справах, дай нам великий Боже! Пануй націю у своїй власній державі. Коли ви підете на стрічку і подивитесь кожен п'ятий пост, пануй нація у своїй власній державі. Ну, багато тут про євреїв, як вони захопили Україну. Вся влада погана, Аваков поганий, всі погані. Там захопили, тут захопили, все погано. Ну, пануйте, пануйте. Тобто, якби песимізм, оптимізм, все збалансовано. Обличчя людини немає. У мене питання, за які гроші панує в своїй власній державі пані Людмила Осадченко? Мої гроші всім відомі. До нещодавно я заробляв 7 тисяч доларів на місяць. Зараз за того, що моя дорогенька приїхала, я повинен бути більше трошки сім'єю. Мої заробітки зараз впадають. Ну, добровільно на це йду. До щось я підраховував там 5-300 на місяць. 5 тисяч доларів 300 на місяць. І мої розходи я можу теж показати. Ну, з усім нарахували: машина, житло, їжа на трьох людей, 1000 доларів на місяць. Це виходить десь 3700. І в мене в кишені залишається приблизно 2000 на те, щоб з'їздити на якийсь конгрес, або комусь допомогти, або допомогти з заставою майбутнього президента, або ще щось. Ну, не так вже й багато по американським міркам. На які гроші живе Людмила Осадченко? На які гроші живе пан Абубакіров? Хтось вийде в ВТР, щось розкаже? Розумієте? Звертайте увагу на це, да? На відкритість людині, і як вона готова розказати про себе. Просто розказати про себе, ну, абсолютно базисні якісь питання. Далі, на що я звернув увагу, на що хочу звернути вашу увагу, я зробив дуже просто. Ця пані написала там всі ці тексти, понабігала там купа людей, яких я, до речі, деяких забанив навіть. Хтось там на мене образився, хтось образився, що я колись дав 20 доларів політв'язням, і ця жіночка приїхала, взяла ці 20 доларів, а потім я посмів не прийняти їх сторону, коли був конфлікт між рухом визволення, да, Семенченком та його хлопцями в тому таборі. А ці люди прийшли туди, назвали себе Сонечком і тим Сонечком Мукачевським, да, яке повстало, яких знищували, яких там вони в АТО переходили лісами, люди, які ховали. От, вони назвали себе Сонечком, і замість того, щоб якусь спільну роботу робити, там почалися у них розбори. Там почалися у них розбори. Я сказав свою думку, і цю тьоточку дуже образило, що я не прийняв саме їхню позицію. І поступово вона перейшла в табір тих, хто, ну, це стандартна тема. Я Ташбаєву вірила, Ташбаєв такий, а він, ну, лайно. Насправді. От. І, ну, знаєте, я на ці речі, якби, уваги так не сприймаю, все тут українське, українське. А що я зробив? Я зробив дуже просто. Я таку патріотку, начебто, яка, який конгрес поганий, колишній громадянин України Ташбаєв, вони навіть факти вивчити, ну, не здатні ці люди, да? Колишній громадянин, а хто дав їм право? А хто обирав серед кращих колхозників і трудящихся делегатів на цей конгрес? Ну, вся ця радянська маячня, вони ж іншого не знають. Вони нічого не знають. Там половини в них ніколи загранпаспорта не було. Вони там десь по телевізору побачили, десь там на силочках щось почитали. Оце в них такий світогляд у цих людей нещасних, заморених. Так, а чого це в нас зв'язок проривається? Зараз я почекаю, поки зв'язок відновиться. Так, зв'язок відновляється. Знущання це. Я ненавиджу, коли це відбувається. Спеціально став, щоб був нормальний зв'язок. От. І як я зробив, щоб повністю розібратися, що відбувається? Ви взагалі пам'ятаєте, з чого почався конгрес?
розмови про Конгрес. З чого почалася ця активізація Ташбаєва? Пам'ятаєте, як багато казали, він вже десь пропав, його вже не було видно, а потім Ташбаєв у цьому році знов активізувався. Давайте я підкажу кухонним слідчим і всім іншим, які так дуже добре знають мою біографію, там краще за мене. Це все почалося 15 лютого, якщо ви пам'ятаєте, хто більш уважніше так дивиться, 15 лютого в стрічці Ташбаєва на цьому акаунті, на головному акаунті, будь ласка, потім буде час, пролистайте і подивіться, що сталося 15 лютого. 15 лютого Бреста поставили на коліна, потягли по землі п'ятеро, а потім шостий долучився поліцейський з першого полку особливого призначення, практично всі беркутовці, били його ногами, поки він не поліз туди в кишеню, чи де там було, і не зробив два постріли. Ви пам'ятаєте? Його, ветерана Іловайського котлу, героя України, з нагородним навіть зброєю. Та що ти будеш робити з цим коннекшеном? Це якесь знущання. Це якесь знущання. Я вибачаюсь, але буду вже якось пристосовуватися, як можу. Тільки пролітає якась незрозуміла фура, пропадає повністю зв'язок. Його поставили на коліна, його били, а потім йому оголосили, що він напав на поліцейського. Ви пам'ятаєте, це, ну, в будь-якій нормальній країні після цього сталася б революція. От я відповідаю. Щоб так, з морпехом американським, яким зчинила якась локальна поліція, там вже нікого б, змили б усіх. Нікого з цих поліцейських вже, вони ніколи не були ніякої поліції, начальника не було б, самого головного в цьому штаті, чи хто там не було б. Все, їх би, народ би змів просто. В Україні дивимося на реакцію справжніх патріотів, які мають право критикувати Ташбаєва, Конгрес, всіх інших. Ви пам'ятаєте моє відео, мою реакцію, да? Як я весь в таких емоціях, шелестів цими доларами і пропонував гроші за інформацію, що це був за підрозділ. Що це був за підрозділ цих катів, цих нелюдів, які, ну це на плювок в обличчя української нації, так з героєм поступати, з ветераном бойових дій. Реакція Людмили Осадченка. 14 лютого, за день до цього, Денис Абубакіров з Андрієм Матрією, треба об'єднуватися, щось таке. 14 лютого від неї. Сьогодні всі вітають з Валентином, але я не вважаю за свято день гомосексуалістів і трансвеститів. Ну добре, це було за день, вона ще не знала, що таке сталося. 15-го. Ютуб, вона ширить. Яхве, хто он? Це щось, я так розумію, або з релігійно, або з єврейським, чи чимось. 15-е, на 2 години пізніше. Україні треба тихонько создати ядерне оружие. Когда припечуть, пожать печами, ой, случайно. Репост, ну, російською мовою якоюсь. 14-го, так, це 14-го, 15-го, пости знову. Українців поступово здають. І якесь тут знов єврейська, а Міністерство охорони здоров'я України співпрацюватиме з ізраїльською волонтерською організацією. Далі йдемо. 15-те, це б'ють. Це знущаються над героєм України цей день. Ще на 2 години пізніше. Адмі.ру з «Я люблю науку». Учені доказали, що лінь – це признак інтелекту. Так що со мною все в порядку. Отакі у нас. Ніяк від російськомовних, да, джерел відірватися ми. Ну, ми патріоти України. 15-те, вже ввечері, тобто, мабуть, пішла на роботу, я так розумію, або була чимось зайнята, або був, не зрозуміло, чи це жінка, чи це чоловік, чи хто це взагалі. Тобто, в 6 ранку пост був, і вранці з 4 ранку до 6 3 поста, а потім вже ввечері, в 4 вже вечора, вже сталося перед Трухановським судом те, що сталося, людина знову ширить. Академік Володимир Горбулін, недалеке минуле, мало щось там, government.ua, ідеологію розенблатінізму, коли розумні талановиті люди змушені покидати державу. Ага. Тобто є розумні люди, які змушені покидати державу, но Ташбаєв до цих людей не відноситься. Він взагалі, згідно коментів під цим постом,
Напівукраїнець. Він напівукраїнець. От ми справжні. Хтось там сказав, довічні, довічні. Хтось там сміявся, каже, це які, закам'яніли чи які. От. Ну, давайте пошукаємо далі. Може, ну, патріот України справжній нарешті відреагує на те, що ногами Беркут, Беркут, який ще був при Януковичі, б'є ветерана бойових дій на сході України. Реакцію Ташбаєва, ви знаєте, повторюю, реакцію Ташбаєва на цьому аккаунті знайдіть 15 лютого, побачите, як я майже не в сльозах, дуже емоційно пропоную гроші, готівку за те, щоб дізналися, що це був за підрозділ. І пропоную їх покарати. Це була моя реакція. Ну, я напівукраїнець і взагалі не зрозуміло хто, да? От. А це справжній патріот. Ой, а що відбувається? Вже 16 лютого. 15 лютого ніякої реакції не було. 16 лютого Пісков розказав подробиці розговору Путіна і Порошенка. Російські новини нам, патріотам України, справжнім. Дуже важливо. Ми ніяк без цього жити не можемо. 17-го. Вже два дні пройшло після того, як ногами в центрі Києва били ветерана бойових дій. Не звертайте на назву, а продивіться. Перша часть – війна, єврейський мір проти русского міра. Чим зайнято, да? Справжній патріот України. 17-го вранці у нас іде три пости, потім людина на щось відволікається, потім ввечері кровава Пасха. Знову якесь тут посилання. 17-го також вранці секрет цифр 369 наконець розкрит. Велике відкриття. І іде стандарт 17-го вранці. Добрий ранок, Україна, з добрим ранком, українці, пануй нація в своїй власній державі. Но знову, ані слова про те, що нації українські плюнули в обличчя, побивши ветерана бойових дій, захисника України в центрі Києва. Ногами людину били, гасили, месили Беркута. І що тут далі? Ще якісь тут посилання. Маленьке село повстало десь. На добраніч, мої любі, солодкі вам снів. І, ну, така красива відкриточка, як завжди. І що тут? Знову щось про Турчинова, вже 18-го. І ідеї кудись гоїв ведуть, якась карикатура, це 18-го. Ну і так далі. Так далі, потім всередині я десь прочитав, що вона, Людмила Осадченка, Майдан не підтримувала. Вона з самого початку знала, що це все зрежисовано, тому вона його не підтримувала, але хлопців їй шкода. Таке я прочитав. Ну і закінчується вся ця стрічка величезніша, да, ну, великим аналітичним так званим постом про Ташбаєва, про хто там йому звання яке дав, що там за генерали якісь почали з'являтися. Да? Вся Україна знає, що пройшов цей конгрес. А, до речі, 5 квітня, за півтора місяці до Конгресу, за 6 тижнів, вона поширила цей Ташбаєвський Конгрес, ПНУК. Якщо забрати букву Н, то вийде ПУК, то це буде справжній ПУК. Це за 6 тижнів до початку Конгресу. Така от, ну і 22, наприклад, червня. На добраніч, любі мої, казковим гарним сном та щасливим кінцем, гарного пробудження вранці. І тут все Бог поможе, і Бог все зробить, і все буде добре, все буде. Пануй націю своїй власній державі. Кожних 5 постів, якусь світлиночку якоїсь дитинки української там чи щось таке. І все у нас, наш великий творець все зробить, і все. Нам треба, я так розумію, лише молитися і пустити картиночки, і все буде. І от такі патріоти. А потім з'являються люди, які оголошують себе генералами, да? Чомусь їх не, людей цих не цікавить, що там 350 генералів в Україні, які ніяк перемогу здобути не можуть. А от з'явився генерал, людина, яку оголосили генералом, і він є молода людина, і він є майдановець, і він є ветеран бойових дій також. І от, от таких генералів їм треба проаналізувати і сказати, що це за генерали такі? Якісь вони не такі, взагалі ці люди, щось там, щось вони неадекватно поводять себе. Ці люди, дорогенькі мої, вони вийшли з стойла, і вони в стойлі стояти не збираються. А стойло,
Оце отаки. Оце отаки. Зато вони нас аналізують, не знаючи навіть ні фактів, нічого. Ну, що поробиш? Добре, друзі, для чого я це сказав, і дуже правильно люди пишуть, може не варто на це витрачати час, може не варто займатися цим перемиванням. Друзі, не звертайте на цих людей увагу. Ну, витратьте там 15 секунд, подивіться, обличчя нема. Хто таке, що таке, не зрозуміло. На Фейсбуці всього рік. Те воно підтримує, те воно не підтримує. І тільки бачите, що людина визвіряється на когось, хто пропонує конкретні дії, я думаю, все повинно бути зрозуміло. Там або совок репаний, або людина сидить затихарена і чекає команди хазяїна, коли треба вже накинутися, вже набрали, да, собі співчуваючих. Як набрати співчуваючих? Та відкриточки пости кожного дня. Пануй, нація, своєї державі, да, напанували, ліси всі повирубані, все покрали, кругляк туди вивезли, те вивезли. Ну ви пани, вас панами називають, хай вам буде краще від цього, да? Скільки мільярдів доларів виводяться з країни в офшори, купляються маєтки в Австрії. Ну ви пани, відчувайте себе панами на 50 доларів в місяць. Я думаю, вам всім зрозуміло. Друзі, я вас прошу. Це мій фактично останній етер, який цьому присвячений. У нас купа роботи. Що ці ідіоти роблять? Вони самі нічого не роблять і намагаються ще нам перешкодити. Взагалі не звертайте увагу. А таким панам, як пан Абубатіров, передавайте привіт і питайте його, запитуйте, пан Абубатіров, скільки вже посередників знайшли атовців, які погодились на ваш план захищати суддів від того, щоб не загорілося авто, да, або щоб не стався цироз печені. Спитайте, скільки суддів вони вже охороняють. Я вам всім бажаю гарного вечора або спокійної ночі, чи що там у вас. І прошу, не переймайтеся, у всіх звичка це обговорити. Тільки в це лайно входиш, треба відставити справи в сторону. І вони цим будуть дуже сильно тормозити. Забудьте про цих. Бачите неадекват? Видаляйте. Бачите щось не те? Видаляйте. Багато людей мені пише, попереджає, Рустам, зараз вони пролізуть в штаби, зараз вони... Я попереджаю всіх, хто входить зараз в організацію. Слідкуйте за своєю поведінкою. Я вам пояснюю, як буде. Коли звернуть увагу, скажімо так, найвищі керівники, на те, що ви починаєте розбори, вам зроблять попередження і вам пояснять, як маленькій дитині, що ви робите не так. Якщо після цього ви не зробите висновків, якщо після цього ви не схаменетесь і не зрозумієте, що у вас просто ці звички, совковські звички є, і в мене навіть є, у всіх є, совковські, якісь оці кугуцькі звички, да, у всіх, я теж з вашого суспільства. Це мені легше, ніж багатьом з вас, бо 20 чимось років західного суспільства багато мені крові на чисту вже перелило, розумієте? Я вже багато очистився від цього. Вам багатьом важко, я розумію це. Вас буде попереджено, вам буде дан другий шанс. Ну якщо ви після цього будете продовжувати розбори, когось сягати за барки, чи він краще патріот за вас, чи ні, чи він там щось не так, а що ви, які претензії до мене маєте, а що це воно не так на мене дивиться, якщо це буде помічено після попередження, ви будете одразу блокуватися. Ви одразу будете вилітати з організації, і ніхто, ніякі листи, ніякі поручителі, ніякі сльози не допоможуть. Чому? Тому що у нас немає часу вас перевиховувати. Перевиховуйтеся в момент етерів, самоосвіти, да? Читайте книжки, там, відкривайте очі, вивчайте інші мови. Но в організації перевиховувати вас ніхто не буде. Вас буде, я обіцяю, буде чесно, буде попередження, і буде детальне роз'яснення, що ви робите не так. Щоб все було чесно. Ну якщо після цього ви, повторюю, не схаменетесь, вас буде просто викинути за борт, тому що ви не є членом команди, а корабель може нести лише обмежену кількість людей. Зрозуміло? Дякую за увагу. Забудьте про цих ботів. Дозвольте їм робити роботу за нас. Бо вони роблять
негативний піар, який є саме в українському суспільстві ще більш ефективним, ніж позитивний. Замість того, щоб нам розказувати, які ми гарні, нехай вони розказують, які ми погані. Більше людей почують, бо люди до пліток, до полунички, вони дуже в Україні така ментальність. Хай вони нам допомагають і роблять на нас. Тепер вони самі вже визнають, що вся Україна знає про те, що був проведений конгрес. Завдяки кому? Завдяки цим заздрісним брехунам. Це вони рознесли всю цю інформацію. Брехуни, ідіоти і боягузи. Ми вам дякуємо. Ми будемо далі вас використовувати, бо ви є дебіли, а ми є розумні люди. Дякую за увагу.